Перед початком засідання 80-ї сесії міської ради відбулась урочиста церемонія нагородження. Закінчився третій етап всеукраїнського конкурсу захисту наукових робіт Малої академії наук. І в цьому році на рівні України ми маємо двох переможців. Від імені нашої громади подяки, грошові сертифікати переможцям вручав міський голова Сергій Ананко. Цьогорічними призерами всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів, членів Малої академії наук стали. Треті місця посіли Софія Артеменко з 9 класу ліцею «Лідер» з біології та Оксана Правосуд, 11-класниця із школи номер 3 «Колегіум» з географії. Матвій Васильєв, 10-класник з школи номер 12, посів третє місце у 4-му етапі Всеукраїнської олімпіади з хімії. Грошовими сертифікатами нагороджені і вчителі, які готували. І ще одна у нас приємна новина. Нещодавно в Черкаській районній раді було вручено почесну відзнаку «Мати-героїня» указом президента. Таку відзнаку отримала Шавкун Олена Григорівна. Порядок денний сесії був насичений і включав 104 питання, що стосувалися різних аспектів життя міста. У рамках змін до програми підвищення рівня безпеки дорожнього руху було погоджено встановлення додаткових камер відеонагляду. Це допоможе покращити контроль за дорожньою ситуацією та підвищити рівень безпеки для містян. Було прийнято 18 рішень про виділення коштів мешканцям міста на лікування, аби надати їм необхідну підтримку. Депутати затвердили зміни до бюджету громади на 2024 рік, зокрема щодо перерозподілу коштів у галузях освіти та житлово-комунального господарства. Міська рада виділила близько 1 мільйона 700 тисяч гривень на програму підтримки Збройних сил України.